пропоную до вашої уваги звіт діяльності відділу державного нагляду контролю в Полтавській області Державної служби з безпеки на транспорті за 4 місяці поточного року. Так, задіяний ресурс, який був під час даної кампанії нашим відділом, становить наступні показники. На сьогоднішній день ми можемо задіяти на теренах Полтавської області лише 3 службових транспортні засоби, які обслуговувані справні і які на постійній основі готові виїхати і під час рейдових перевірок безпосередньо бути задіяними нашими інспекторами. На сьогоднішній день хотів би приділити увагу основним показникам, які були за даний період часу, а також звернутися до проблематики, яка стоїть перед відділом на сьогоднішній день, і, можливо, затронемо десь якісь результати за минулий рік. Тому почну безпосередньо з особового складу. Так, на сьогоднішній день територію області охороняє всього-навсього 2 інспектора, тому що зараз ми потім в кінці перейдемо до проблематики. На сьогоднішній день дуже великий дефіцит у нас і багато вакантних місць, оскільки дуже багато людей звільнилися і не бажають працювати безпосередньо в нашій службі по різним там якимсь особистісним, можливо, чинникам незрозумілим. За час війни звільнилося 8 осіб. Тому на сьогоднішній день проводяться добори. Вже попередньо 3 нових співробітників з дня на день приступлять до виконання своїх зобов'язань, але все ж таки, якщо в 23-му році на дорогах Полтавщини було 8 інспекторів, які могли задіяти всі 3 транспортні засоби і охопити більшу площу території нашої області з перевірками, контролем, габаритно-ваговим контролем, то на сьогоднішній день це лише 2 людини, це 1 екіпаж. Плюс 3, які підійдуть, і я думаю, що ми їх навчимо, і більш якісному буде задіяні вони на території області. Також хотів би звернути увагу на те, що добір продовжується, він не закінчився, у нас ще на сьогоднішній день 4 вакантні посади, тому надіємося, що найближчим часом ми закриємо це питання і в повному обсязі відділ зможе контролювати всю область, хоча контролювати це дуже так голосно сказано, це неможливо зробити 3 екіпажами, але все ж таки намагаємося максимально все ж таки долучитися до всіх подій, які відбуваються в області, як на пасажирському, так і вантажному транспорті. Так, за 4 місяці даного року поточного було складено всього 403 акти, з яких виявлено 417 порушень. Вантажних 240 і пасажирських 163. Ну і відповідно порушень вантажних 248, пасажирських 169. Основна переважна більшість порушень – це відсутність документів, порушення режиму праці та відпочинку водіями, що, звісно, дуже може за собою потягти тяжкі наслідки, особливо зважаючи, що на сьогоднішній день на дорогах багато транспорту і дорожньо-транспортні пригоди, коли водій стомлений, звичайно, вони можуть нести тяжкі наслідки, особливо, якщо це пасажирський транспорт, де велика кількість пасажирів. Тому така ситуація. Винесено постанов безпосередньо відділом 1003 на загальну суму 5 950 тисяч, перераховано вже на сьогоднішній день до бюджету 6 мільйонів 445 тисяч. Цифри різняться, оскільки
дану цифру входять і ті, які перераховані з минулого періоду, тобто які у нас залишилися там виконавчими службами, стягувалися, і тому цифра більша. На сьогоднішній день 95% з того, що винесено, сплачується вчасно в повному обсязі до бюджету. Тому у нас з цим дуже гарний показник і один із найкращих на терені нашої держави. Також винесено 54 приписи. Приписи вони собою уявляють попереджувальний характер, оскільки за них відповідальності ніякої, але є повторність. У випадку, якщо порушення не є усунене, воно накладається за дане порушення потім штраф у вигляді 680 гривень. Тому ці приписи ми контролюємо, намагаємося слідкувати, щоб порушники їх все ж таки усували, оскільки це в більшості випадків складають вони за технічний стан транспортних засобів, там тріщини лобового скла, протектора шин, що все ж таки призводить до безпеки. Також хотів би повідомити, що за нашими дорогами в Полтавській області разом з особовим складом слідкує 4 ВІМи, які працюють на постійній основі на дорогах державного значення. Це Н31, М03, М22 і Р60. Ці ВІМи постійно, цілодобово зважують транспортні засоби, транспортні потоки. Якщо виявляють порушення десь по принципу камер автофіксації патрульної поліції, в автоматичному режимі штрафи за дані порушення приходять перевізнику. За цей самий період, січень-квітень 2024 року було винесено 381 постанова в загальній кількості з усіх ВІМів на загальну суму 4 624 000. Загальна кількість надходжень до бюджету складає на сьогоднішній день 7 135 000. Знову ж таки, сума різниця, по-перше, тому що доплачуються з минулих періодів штрафи виконавчою службою, стягуються. Також за порушення габаритно-вагового контролю і проїзд під ВІМом, якщо не сплатив вчасно перевізник суму, сума подвоюється. Тому штраф подвоюється і тому сума накладеного штрафу різниця. Також хотів би наголосити на те, що від ВІМів наші громади, в яких вони встановлені, а саме це у нас Кобиляцька, Козельщенська, Лохвицька і Терешківська, вони отримують 10% до свого бюджету від цих надходжень. Тому мало того, що на території, де вони встановлені, зберігаються дороги, ще додатковий ресурс перераховується на ОТГ. Також хотів би зазначити за новий інструмент, який вже активно використовується взагалі по всій Україні і нашої служби, а саме це постанова КМУ номер 513 від 19.05.23 року, яка вже, як кажуть, як практично опрацьована, так і безпосередньо юридично. Все у нас закуплені блокувальні пристрої, які роблять зараз свою роботу. Про що воно говорить? Транспортний засіб, оскільки ми не лише штрафуємо, а ми намагаємося зберегти наші дороги, щоб вони були в
хоча б в такому стані, який вони є, бо ми розуміємо, що зараз війна, і зараз на це виділяється, ну, практично, я б сказав, навіть сказав, не виділяються кошти на ремонт даних доріг, але треба зберегти все те, що було розбудовано хоча б до війни. Тому дана постанова дає нам цю можливість, оскільки проводити габаритно-вагове зваження ми можемо лише на своїх майданчиках. Їх у нас на території Полтавської області в задовільному стані, на яких ми можемо проводити габаритно-ваговий контроль, 12. Але дана постанова дає нам можливість в радіусі 50 кілометрів, якщо ми виявляємо порушника з певними ознаками перевантаження, супроводити до даного майданчика і там його зважити, і безпосередньо запропонувати, я б сказав би, навіть вимагати з нього, якщо є перевантаження, його усунення. Без усунення перевантаження транспортний засіб далі не їде, він блокується. І лише після усунення і приведення до габаритно-вагових норм транспортного засобу він може продовжувати рух. Тому це гарний інструмент, працює, перевантажують і їдуть уже, не руйнуючи наші дороги. Також хотів би сказати за співпрацю з іншими органами, з якими ми тісно співпрацюємо. По-перше, це управління патрульної поліції Полтавської області, оскільки проводимо разом рейдові безпосередньо перевірки, можемо перевіряти на блокпостах, на їхніх без зважування, звичайно, документальний контроль, але все ж таки при виявленні, ще раз повторюю, повертаємося до 513 наказу, можемо провести транспортний засіб і зважити вже в зоні габаритно-вагового контролю. Також активно співпрацювали в минулому році з агентством місцевих доріг, оскільки у них на балансі троє вагів Італія, які дуже гарно працюють. У них були виділені в минулому році два співробітника, які нам допомагали, і це передбачено в законодавстві, що ми можемо залучати або представників поліції, або органів місцевого самоврядування. Тому вони разом з нами допомагали нам якраз в кількісному плані зважувати транспортні засоби, виїжджали своєю станцією, лабораторією з вагами і також безпосередньо приймали участь у зважуванні як оператори. Також діємо з головним управлінням Національної поліції в Полтавській області, оскільки ми працюємо не лише на дорогах державного значення, а повністю на всій території. Тому приходиться залучати і ГРПП, і також з ними співпрацювати. В минулому році в рамках співпраці з органами місцевого самоврядування мною було проведено велику кількість зустрічей з головами ОТГ, де ми узгодили наші спільні дії, оскільки на сьогоднішній день повинні всі розуміти, що без сторонньої допомоги дуже важко охопити всю ту територію. Ніхто краще, ніж місцеві керівники, не знають проблематики, не знають, де є шляхи там об'їзду і так далі. Великогабаритних транспортних засобів. Тому співпрацюємо, було розіслано запитів на співпрацю усім. Відгукнулися, звичайно, не всі, але більшість зустрівся з ким хто відповів на даний запит. І тому у нас є номери телефону. В випадку якихось подій дуже можемо швидко реагувати на якусь проблематику в кожному ОТГ. Хотів би на завершення все ж таки пройти до проблемних питань, які на сьогоднішній день турбують нашу службу, які в якійсь мірі трішки заважають працювати і не дають в повній мірі забезпечувати той порядок, який би повинен бути в області. По-перше, це те, про те, що говорилося
на початку, це мала чисельність особового складу. Це дійсно велика проблема. З початком війни був великий відтік співробітників з різних причин. І я вам скажу зараз, ситуація вирівнюється, але поки вона вирівнюється, все-таки області важко з цим. Тому це дуже така проблематика, оскільки навіть тих, що нових людей ми зараз набираємо, їх ще потрібно буде навчити. Все ж таки, тому що на дорозі треба бути професіоналом. Мала чисельність особового складу, вона, звичайно, і на кількість екіпажів впливає, тому що не можна виїхати трьома транспортними засобами одною людиною. Велика протяжність наших доріг – це не скільки проблематика, скільки охоплення тієї території, яку потрібно зробити, і зробити це дуже важко. Різнопланове, дуже великі, у нас велика кількість аграрних підприємств, велика кількість, і розумієте, це проблематика полягає в тому, що не всі на сьогоднішній день совісно дотримуються законодавства, і навіть коли при зустрічах з головами ОТГ, я говорив, що головна наша робота повинна все ж таки бути зроблена тим, щоб ми вели діалог з перевізниками, якщо все ж таки перевізниками, елеваторами, про те, що якщо на елеваторі не будуть приймати більшої ваги, ніж дозволено возити нашими дорогами, то я думаю, що і по суті, проблематика ця змінилася, і взагалі не було б таких випадків, або були вони поодиночні. А так як у нас на сьогоднішній день немає ніяких важелів впливу на господарства, які приймають, перевозять зерно, тому перевозять, маючи на увазі, в місцях відвантаження. Тому отака ситуація і є. Також діджиталізація. З однієї сторони, класна штука, вона дуже допомагає. На сьогоднішній день у нас в структурі буде дуже швидко, в швидкому часі, незабаром введено, є інспектора. Це додатковий інструмент для якраз для інспекторів, тобто все у нас буде в автоматичному режимі. На планшеті інспектор зможе вийти на лінію, вбити туди номер транспортного засобу, де підтягнеться вся по ньому інформація, хто перевізник, все. Всі наявні документи, які потрібно по чек-листу йому перевіряти, що унеможливить безпосередньо якісь як корупційні напрямки, так і безпосередньо полегшить роботу контролю за інспектором. Що мається на увазі, чим діджиталізація нам шкодить? Тим, що на сьогоднішній день у нас дуже багато груп в різних месенджерах, там, в Телеграмі, в Вайберах і так далі, в яких перевізники сповіщають про місце нашої дислокації, не встигли транспортний засіб виїхати в якомусь напрямку, як вже група гудить, ось поїхали в тому напрямку. В цей час, поки ми працюємо на певній ділянці дороги, якщо порушник є, він зупиняється, чекає, поки безпосередньо екіпаж відпрацює і повернеться на базу, і потім лише продовжує рух. Неодноразово були працівниками виявлені такі випадки. Ми такі випадки бачимо, якраз наступне питання, коли досліджуємо проблематику в ухиленні на ГВК майданчиках, оскільки в нічний час, коли наша служба не має змоги патрулювати дороги, проїжджають ВІМ-комплекси з закритими номерами, з номерами, які не відповідають
даним транспортним засобом, що унеможливлює безпосереднє притягнення до відповідальності саме перевізника, який перевозить даний вантаж. Про ці випадки ми постійно повідомляємо практично в автоматичному режимі після кожного разу працівників патрульної поліції, працівників головного управління національної поліції, оскільки вони більш гнучкі в цьому напрямку, вони цілодобово на службі, і у разі випадку виявлення таких транспортних засобів можуть притягти їх до відповідальності, повідомить нас, і тоді вже будемо ми реагувати на дані випадки. Тому отака є проблема. Також на сьогоднішній день однією з проблем є те, що ми можемо впливати на наших перевізників як пасажирських перевезень, так і ліцензійних тих, які здійснюють ліцензійні перевезення особо небезпечних вантажів, лише безпосередньо під час рейдових перевірок. Оскільки діє мораторій на сьогоднішній день, ми не можемо проводити планові перевірки підприємств і контролювати те, що там відбувається. А там відбувається наступним чином, що водії не проходять медичний огляд, водії не проходять перше домедичне навчання, першої домедичної допомоги. Багато водіїв працюють неофіційно, оскільки самі знаєте проблематику з військкоматами. Тому отака ситуація сьогодні на дорогах нашої Полтавщини. Якщо є питання, я завершу, можу відповісти. Так. Це тільки для самоврядування чи просто громадян? Дивіться, у нас є два напрямки. Є кол-центр, я його можу продиктувати, кол-центр, в якому всі можуть звертатися. Ну і є безпосередньо, по суті, робочий телефон відділу. В робочий час, якщо кол-центр там воно цілодобово, то телефон відділу в робочий час можна звертатися, надамо консультацію, допомогу. Я вам скажу, що по суті дуже гарна штука, оскільки коли обмінялися телефонами з головами ОТГ, то вже приходять такі ластівочки, де то там об'їжджають, то там приїжджають. І в мене є змога під час того, як я планую там роботу на тиждень якось спланувати і в ті регіони відправити транспортні засоби. Якщо потрібні, я вам можу продиктувати номери. Номер гарячої літньої всеукраїнської 044-350-43-04. І номер відділу 095-72-97-825. З 8 до 17.